Привіт! Сьогодні поговоримо про мікродобриво Wonderleaf Monozinc 8. Wonderleaf Monozinc 8 – це рідке добриво із цинком у доступній формі, додатково збагачене комплексом із азоту та сірки для максимального ефекту засвоєння. Найбільш ефективним заходом для забезпечення рослин цинком є проведення листових підживлень у халатній формі, яка в порівнянні з простими солями має значно більший коефіцієнт засвоєння листовою поверхнею. Цинк 8 складається з 8% халату цинку, 5% азоту, 10% сірки SO3, 2,5% амінокислот рослинного походження та 8% органічних кислот. Ці елементи покращують засвоєння цинку рослинами, є додатковим елементом живлення та стимулятором росту. Особливістю цинку є низька рухливість, що обмежує його повторне використання в рослині та надходження з ґрунту при настанні несприятливих умов. Застосування Wonderleaf Monozinc 8 сприяє розвитку кореневої системи, поділу клітин та формуванню репродуктивних органів. Використовувати продукт необхідно з перших фаз розвитку рослин у нормі 1-2 літра на гектар. Добриво застосовується на малогумусних піщаних ґрунтах, адже при низьких температурах ґрунту, високого pH, вмісту фосфору та насиченості ґрунту карбонатами значно обмежується забезпечення рослин цинком. Із підвищенням врожайності сільськогосподарських культур збільшується значення цинку для підживлення кукурудзи, зернових, бобових, плодових дерев та овочів. Продукт є у тарі 20 літрів та 1000 літрів. Придбати добриво Wonderleaf Monozinc 8 ви можете у компанії Макош, офіційного дистриб'ютора компанії Wonder.